Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні ми будемо грати у Паркур Ран. Паркур Ран — це така гра, там де треба отак бігати і проходити паркур. Якщо чесно, перший раз сюди заходжу, от тому я падаю. Ще й з комп'ютера, коротше, буде весело. Так. Що, я не знаю, чи я буду іменно цей паркур записувати, чи ще якийсь інший. Просто я хотіла пошукати паркур, а тут наткнулася на таку штуку. Я думаю, що то зараз популярно. Так що знімлю її. Так. Ні! Як добре, що я пройшла. Так. Ми тут. Блін! Я не бачила, що там треба перепрыгнути. Так. І отак. Оп. Воно занадто світло, я нічого не бачу. До речі, напишіть в коментарі, ви в таке колись грали чи ні? Скоріше. Х3 поставили. А тут взагалі цікаво. Є вибір, чи ускоряти чи ні? Чи там одразу ускоряється, коли ти тільки доходиш до кінця, і коротше. Мені дуже цікаво, що буде в кінці. Типу там монети тобі дають, я знаю, але тут щось, може якийсь приз здасться. Я не знаю, але думаю, що щось точно буде там. Так, новий раунд почався. Давайте проходимо. Так. Таке враження, що це якась жувачка скріплена між собою. Ми по жувачці якісь стрибаємо. Опа, жовтенький. Якщо чесно, граю з комп'ютера, і може, якщо б я грала з планшету, тоді б мені було полегше. Але я, в принципі, Tower of Hell навчилась проходити. Так що, я думаю, це я теж пройду. І я впала, так що проходимо заново. Добре, що хоча б не з самого початку прям. Воно видно крутиться. Я це навіть того не замінила! Скоріше, поки ніхто не дійшов. Так. От що називається «Поспішиш людей, не смішиш». Так що треба не смішити, не спішити і людей не смішити. Прикольно я придумала. І прикольно я впала. Ну чому я нічого не бачу? Далі посередньо сідати, далі сюди. Так. Запам'ятати! Тут треба десь з краю. Прик. Сюди. Оп. Опа. Оп. Так. Іде. Я щось не впала. Я думала, це така оця. Я на самому початку. Я думала, це така, знаєте, тропа. Так, давайте заміну. Сюди по цим хрестикам, по цьому кружку перепрыгну. Опа. Нафіле! Ура! Мені так добре, що мені це сохранилось. А то я думала, що вони здіваються наді мною, і я не дійду. Може, це мене така гра пожаліла. Так. Я зараз дійду до кінця!
Офигеть, я дошла до конца. Класс. А все, можно сюда что-то? Хух, можно. Ура, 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 ура. А цікаво, що робить тут Ярика? Може вона тебе перенесає назад? Напишіть, якщо ви грали. Ну, зараз майже рівень закінчиться, і я попробую. Ага, а, тут. А, тут ускоряти. Я зрозуміла, значить, є вибір. Ю-ху, ю-ху, так, чекаємо наступного рівня. Я думаю, тут чекати нема що, тому що ще мало часу лишилось. О, новий рівень. Оп. Опа, якісь нові рівні, я ж таких не бачила. А що тут? А вони що, крутяться? А, не може і крутяться. А може і не крутяться. Клас, я зірвалась вперед всіх, впереді всіх. Тут треба акуратненько вже. Так, так, так. Оп, оп. Так, що там далі? А! Тук, так, тік. Йой, чуть не впала, тук, так, тік. Ай, впала. Ну-ка, давайте швидше. Я хочу першою пройти. Хоча, мені здається, мені нічого не дасть. А може й дасть, я коротше не знаю. Опа, опа, опа. Так, є. Пішла. Що впереді всі. Оп, опа, оп, оп. Опа, хоба. Я тільки що й говорю, це оп і хоп. Так. Проходимо, проходимо, проходимо. Цікаво, а що тут можна купити за мною? А, я бачу тут що. Так, кнопочка маленька. Як? Як я вмерла? Я хочу прийти перше, я хочу прийти перше. У мене ж вроді би виходило. Що зараз не вийшло? Так, вийшло. Я пройшла сама найпершіша, ура! Єс! Прикольно, у-ху! Так, коротше, давайте зайдемо в шоп, подивимося, що тут можна купити. Ага, ага, тут можна ще трейлс купити. Клас. Офігеть. Тут можна за 500 купити. Коротше, ми маємо назбирати. Чекайте, а які тут проценти? Так, проценти. Легендарі 2%, епік 13%, рейр 25% і комонка 6%. Понятно. А тут можна що, двійне сальто робити? А, ні, видно, мені показалося, що я зробила двійне. Подивіться, де я. І що така? На стінці віддихаю. Ля-ля-ля. На стінці віддихаю, передихаю. О, новий рівень. Новий рівень, я хотіла сказати. А? Часи я, яка не розумію, куди мені. А? Оп. Де? Сюди диди з іншим. Опа.
Опа. Ну що, купила, типу, що можна чекпоінти ставити і прыжок, бо я не розумію, тут показано прыжок, типу, і якийсь флажок. Прыжок, флажок. Ой. Я вмерла. Тканя і стяг. Тут якийсь намальований. Не, ну, стяг не країни, але все одно стяг якийсь намальований. Так. Я чого-то відстаю від всіх. Оп. Так, це схоже на це, що за це бджола мед робить. Скоріше, колір меду такого. Так, я ще нічого не бачу, де світяшки, але, а де ні, але просто йду. Ну ні, я чуть-чуть бачу, де світяшки, просто вони так засвічують, що навіть не видно. Опа. Як вам, до речі, поставте лайк, якщо вам подобається, якщо набереться багато лайків і підписок, то тоді я знімлю другу частину. Ще, може, зроблю YouTube Shorts разом з таким відео. О, я прийшла, клас! З таким довгим відео. Ура, я прийшла! Так, коротше, нам ще виходить на 200. 5, 75. Нам, коротше, ще вроді 675. Ні, а нашому не так багато. А, мені тільки до 500, а я думала до 1000. Так. То мені ще треба. Ай! Вже нема часу розмишляти. Треба проходити. Так, але все одно. О, що за рівень такий? Ой, знов вирвалось вперед. Я думала, що я впала, і я така вже сказала. Так, ну. А потім така. Офігела, що я не впала. А! Зараз я теж офігела, що я не впала. Куди? Вроді куди, а вроді куди. Так, де? Ой, а я не бачила, що... Так, треба вже акуратніше. Бути на готові, треба бути на готові. Готові, на готові, бути треба. Гра, будь ласка. Чому я падаю? Так, цікаво. Давайте, швидко. Ось я завжди хочу бути дуже швидка. Так. Розвірили установочку. Не розвідали установочку. Я не знаю, чи чуйно, але я тупо зажала кнопку вперед і нажимаю на кнопку пробіл. І тупо так скакаю. До речі, що вам цікавіше?
отакий runner паркур, Tower of Hell чи Tower of Fall. Tower of Fall – це коли ти проходиш і падаєш. А, сюди можна пройти? Так, як він це зробив? А, може він просто підійшов і вийшов. Давайте скоріше новий рівень. Мені треба заробити на трупу заді себе. Десь мені якась прикольна трупа попадеться. Так. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, новий рівень. Уху! Мені ще виходить оцей раз пройти і все. І мені вже буде хватати. Так. І, до речі, вам подобається відео з розтоком? От, наприклад, відео, коли я розділялась на частини, то тоді там до мене подзвонив раптом Ростик. І я з ним говорила. І скажіть, вам подобається відео, коли я записую з ним, чи не подобається? Так, проходимо. Не збавляємо скорості. Ой-ой-ой, куди я біжу? Ось вона ще якась дівчинка проходить. Оп. Бігаємо без поводу. Так, а куди тут? Ага. Дівчинка, та видно, все знає вже тут. Тут карти. Бачу, ми двоє перші йдемо. О, чупа-чупсики! Обожаю чупа-чупси, якщо чесно. Я їх прям люблю. Ура! Я прийшла! Ура! Так. Гляємо собі трупу. Trails. Байбок. Нічого нам попадеться. Окей. Так, а яка вона? Ну, вона комунка. Наділа. Чо? Вау, мені прошевенько таку. Бо мені чуть-чуть не підходить. Я чисто така, знаєте, назад побігла. Ой, вибачте, я просто дуже люблю співати. Так, о! Я знов застряла на стінці. Ура! Спідран по стінці. Так, виходимо ще один рівень. Якщо чесно, мені поки що тут все подобається. Так як я перший раз зайшла і одразу почала записувати, це для мене трохи непривично. Бо завжди, якщо я запишу якусь карту, я її вже добре знаю, що там треба робити. А тут просто ти біжиш, якось проходиш. І я не осознавала, що тут треба робити, але я одразу почала знімати. І навчилась. Так. А? Так. Я дуже багато говорю слово «так». Я думаю, ви навіть не зможете порахувати, скільки я разів це слово сказала. О, може це якийсь новорічний рівень? Дарунки якісь?
Але Новий рік вже пройшов. Так, точно новорічний рівень з оленятками. Ой, не з оленятками, а з простими левелами. Але все одно новорічний левел. З подарунками зеленим. З оцими санками Санта-Клауса. А! Ні, ні. Фух. Я думала, я знов впаду. Він, куди я впала? Швидко, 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 швидко. Біжимо ми швидко. Спеціально, щоб запутати людей, напевно. Ой, в мене вже палець болить нажимати на кнопку вперед, так що буду нажимати іншим. Цікаво, дивіться. На оцій полосі зверху показує, що цей рівень повністю червоний. Ну, оцей от. Ось цей, а насправді там є і зелений, і червоний. Не можна, якщо хочеться. От отак я буду закінчувати відео чисто. Так, добре. А, блін, я случайно не туди нажала. Так, коротше, давайте нажмемо знову на сейф. Coins. Тут можна купити, видно, coins. Ну, coins. А, 40 робоксів – це якийсь festive gifts. Gifts. Коротше, подарунки. О, так, мовня – це high speed. Так, це love gravity, це invisibility. Так, все зрозуміло. В принципі, якщо чесно, все як в Tower of Hell. Тут можна купляти різні штуки. Так що, ну, по магазину я ставлю десь, блін, я впала. Десь, напевно, 5 з 10, тому що в Tower of Hell таке саме. І трошки не цікаво. Але ще цікаво то, що тут такий спідран, можна сказати. Тут цікаві рівні, так що за рівні я ставлю 10 з 10. І у наступному відео я, напевно, буду записувати Tower of Fall. Але я сама в нього чуть-чуть пограю, бо я дуже хочу в нього пограти. Давно не заходила. Знаєте, Tower of Fall? Фол. Це там, де треба падати і проходити якось так. І я, напевно, скоро буду завершувати відео, тому що я вже, напевно, досить довго знімаю. Я не знаю, скільки я знімаю, треба буде подивитись. Так, але я думаю, вже треба закінчувати відео, так що давайте ми допройдемо цей рівень, і буду вже закінчувати. Так, ну а поки що ми ще проходимо. Оп, так. Швидко. Я так говорю, швидко. О, ще раз новорічний рівень. Цікаво, пряночки якісь. Цікавий рівень і досить класний. От іменно за цей рівень я ще додаю бал. І всього 10. А, ні, я ж додала бал, вже виходить 11 плюс 5 буде 16. Так, 16. Так, в принципі, дійшли. Так що треба вже закінчувати відео. Ну, а з вами була знову я, Надя Мейкер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім па-па-па! У-ху!